психоаналітичний роман в етюдах «13-та жінка Фрейда» свого часу підкорив вершину міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Лілію Бондаренко визнали письменницею. Проте вдома це тендітна жінка, яка обожнює готувати для сім'ї та друзів. Кухня для мене – це відпочинок душі. Коли я готую їжу, я розслабляюся, я думаю, виникають якісь образи, дуже часто виникають образи. Я швиденько це все записую на тому, що є під руками, і потім вже пишу свої твори. Образи майбутніх героїв книг Лілія знаходить в незнайомцях, простих речах, в подіях та розмовах. Але і торт «Наполеон» для неї може стати символічним. В першому романі у мене він завжди асоціюється із котом, як це не дивно. Тому що у романі «13-та жінка Фрейда» в одній із новел господиня, яка любить готувати, яка любить приймати друзів, яка от виходить заміж, і в неї є кіт Наполеон. Навесні цього року світ побачила ще одна її книга – «Вендетта» у форматі 3D. Цей роман став не менш знаковим для жінки, бо саме його поява відкрила нові горизонти її творчості та можливість стати членкиною спілки письменників України. «Вендетта» – це помста. Це таке прагнення відомстити за нелюбов чоловіка до жінки, самої жінки відомстити. Це прагнення причинити ту саму біль, яку причиняє тобі. Це зробити в тисячу разів болюче тій людині, яку ти до безтями любиш, щоб вона відчула ось той біль, хоча б його якусь соту долю. В серці української жінки, взагалі в серці кожної жінки живе велика любов. І ця любов, якщо дозволяє з'явитися таким не зовсім гарним думкам, то ні в якому разі вона не змусить жінку відомстити. Мова її творів проста, але сповнена пристрастю та емоційністю, а їх містика інколи передається в реальне життя. Коли я писала перший свій роман, у мене одна із героїнь, це було дуже-дуже багато років тому назад, вона купила собі автомобіль і вирушила у невеличку подорож. Ніхто б не міг подумати, в першу чергу, звичайно, я, що я колись сяду за кермо і поїду. І для мене то не буде так страшно, так ото катастрофічно. Тобто такий щасливий випадок, який описаний у моєму романі, я його собі притягнула у життя. З найзаповітнішими бажаннями на наступний рік жінка вже визначилась. Вони пов'язані з сім'єю та творчістю. Маю надію, що 2019 рік буде теж прихильним до мене. І я планую у цьому році, я вже його називаю цей рік, щоб світ побачила моя третя книга, філософська книга для жінок, для чоловіків, для тих, хто любить читати, хто знається на інтелектуальній літературі, щоб світ побачила книга «Пташка, що сидить на дереві». Так яка ж Лілія Бондаренко насправді? Я лицемірна? Що ж, можливо і так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на літак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук. А ідеально не навчилась жити. Жорстока я, бездушна і черства. Ну що іще там? Це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві. Бувало й зло лишалося за мною. Я егоїстка. Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою.